3, 2, 1, wow! Я проти, щоб ставити ялинку в військовий час. Ці кошти потрібні армії, а не на розваги. Так що я проти. Це ялинка для дітей. І дітям, ми всі оберігаємо дітей, і для них це має бути якесь не якесь, але свято має бути. Це не стосується там дорослих, звісно, що для дорослих це не таке ж свято. А для дітей щось казкове ми маємо залишити. Ну, в цілому я вважаю, що це зараз зовсім не потрібно, тому що такі великі кошти, особливо коли вони вказали кошти в 600 мільйонів, якщо я не помиляюсь, можливо, я помиляюсь. Під час війни це зовсім, це дурістика. Вибачте моє слово, але це дебілізм. В даний момент зараз і так все непросто на фронті, хлопцям дуже складно, корупція процвітає. Ще ялинку давайте поставимо. Бруківки не вистачає, тепер ще давайте ялинку будемо ставити. Ну це бред. На мою думку, це повний бред. Можна набагато дешевше це зробити. Якщо вже хтось теж і хоче, чи комусь це потрібно, то можна обійтися звичайним каркасом, просто декілька, ну, понятно, що потрібно багато іграшок, але можна обійтися набагато дешевше. Ну, в сотні раз дешевше, ніж вони заявили. Ёлку для организации массовых мероприятий на центральных площадях городов считаю, что не стоит организовывать. А ёлку как детские утренники, то почему бы и нет? На прошлый Новый год, тем более, как раз ровно в полночь начался обстрел. Я вважаю, що якщо ми не будемо святкувати і радіти, то це значить, що Росія перемогла. І потрібно так без масових гулянь, але якесь мінімальне свято все одно повинно бути. Можливо, все-таки її потрібно ставити, тому що під час війни не потрібно забувати, ну, не потрібно, щоб життя зупинялося, просто що також суспільству потрібно постійно нагадувати, що у нас іде війна і що на фронті наші хлопці там проливають свою кров. І з одної сторони, ну, не потрібно давати там, наприклад, дітей забирати цей святковий настрій, але з іншої сторони, там, наприклад, тим самим дорослим потрібно нагадувати, що війна йде. І ця тема не повинна якось, ну, не повинна зникати із суспільства, тобто щоб ми не забували про війну. Бо от зараз, наприклад, ну, таких масштабних обстрілів, як минулого року, у нас немає, і суспільство, я бачу, ну, трошки забуло про війну. Тобто я вважаю, що ялинку потрібно було ставити, тим більше, що якщо її дійсно ставили, наскільки я чув, за гроші меценатів, а не із міського бюджету. Краще б ці гроші все-таки були направлені на ЗСУ. Через те, що все-таки в нас війна, і, ну, це зараз найважче і найголовніше питання. А вже вдома собі кожен міг би зробити свято своєю ялиночкою, і якби все одно воно всередині у нас якась надія, якась віра, відчуття цього свята. Воно все одно в кожного є, але просто війна його дуже сильно приглушує. А ці гроші все-таки, мені здається, краще було б направити нашим військовим. Для дітей все ж таки треба хоч трошечки свята. Ялинка для дітей треба. Я рахую, що ялинку не потрібно ставити. Якщо хочеш зробити дитині свято на сам, ну, сам від себе, можна зробити це вдома. Не обов'язково викидати кучу грошей на ялинку, яка зараз не на першому місці, так скажемо. Краще допомогти грошима нашим військовим, щоб швидше добитися нашої перемоги. Я думаю, насчет цього, що потрібно буде ставити ялинку, як буде привикати багато внимання, ну, багато уваги, і лучше заради ялинки поставити гроші на ЗСУ відіслати. Думаю, так буде краще. Ні, ялинку категорично ставити не можна було во время війни. Деньги повинні бути максимально направлені в пользу закупки необходимого вооружения для армии.